Владико і Господи Ісусе Христе, Боже наш, що учням своїм святим, славним і чистим апостолам сказав: «Пророки і праведники, ноги бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Нас же, Господи, удостой святу Євангелію чути і діяти у згоді із нею. Молитвами святих твоїх. Амінь». З Євангелія від Луки. Одного разу, коли народ сходився, почав Ісус промовляти: «Рід цей є рід лукавий. Він шукає знаку, але знаку йому не дасться, окрім знаку Йони. Бо як Йона був знаком для ниневітян, так і син чоловічий буде знаком для цього роду. Цариця Півдня встане на суд з людьми цього роду і його засудить, бо прийшла з кінців світу слухати мудрости Соломона, а ось тут більше від Соломона. Ніневітяни встануть з цим родом під час суду і його засудять, бо вони покаялися на проповідь Йони, а ось тут більше від Йони. Ніхто не світить світла і не ставить його у сховок, ані під посудину, але на свічник, щоб ті, що входять, бачили світло». Як минулого тижня, так само і цього, темою євангельських читань ми бачимо слово про світло. Світло як приязнь з Господом, світло як бути, перебувати у Його присутності. Це Він є світлом, яке по-новому дає побачити, у світлі якого Його учні по-новому бачать життя, по-новому починають жити. До своїх сучасників в сьогоднішньому Євангелії Ісус говорить, пригадуючи дві дуже важливі фігури. І також дуже цікаві. З однієї сторони це є юдей, пророк, якого Бог посилає до міста, яке не знає правдивого Бога, до Ніневії. Іде одним словом: покайтеся, бо ось Бог знищить усе місто. Пророк Йона торкнувся серця усіх ніневітян. І як вони покутували і перепрошували Господа за гріхи, так що Бог помилував світлом. І другий образ – це і про царицю Півдню, про Саву, яка приходить до царя Соломона, щоб слухати його мудрість. Однієї сторони приходить, щоб закликати до навернення, з іншої сторони приходить, щоб слухати і навчитися жити. Саме такі дві постави є, дві постави учня. Ми є ті, хто приходимо слухати, приймаємо слово Ісуса для того, щоб перемінити наше життя, наповнити наше життя Христом, тобто Його світлом, а з іншої сторони приходимо, щоб навчитися мудрості життя, щоб це життя прожити як дар, прожити відповідально за покликання, яке Господь нас покликав. Але і цікаво також, що сьогодні Господь говорить до своїх сучасників, показуючи їхнє лицемірство, тобто приходять до Ісуса, але не хочуть Його слухати, приходять замість того, щоб навернутися, або шукати вміння прожити це життя, продовжують або шукати в ньому провину, або в чому його звинуватити. І тому Ісус каже, що на суді, коли буде останній суд, суд за вчинки, ніневітяни, так само як і цариця, яка прийшла з Півдня слухати Соломона, будуть судити тих, котрі мали можливість, мали Господа перед біля себе, мали світло посеред себе, але не захотіли ходити в Його світлі, відкинули Його світло. Господи Ісусе Христе, вчини нас мудрими завідателями нашого життя. Дай нам слухати Твоє Слово, щоб перемінювати наші вчинки, наше мислення, наші почуття. Навчи нас любити Тебе, щоб ми могли цією нашою любов'ю до Тебе в світі показати мудрість життя, іти за Тобою. Навчи нас, Ісусе, також з покорою слухати Твої слова і з вдячністю їх приймати.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.